Добрий день, я Олександра Клітіна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Олег Бондаренко, голова Комітету Верховної Ради з екологічної політики та природокористування. Добрий день. Доброго дня. Дякую, що згодились на це інтерв'ю. Думаю, у вас такий серйозний графік зараз, правильно? Доволі щільний графік, так. Так, моє перше питання. Чи загрожує війна в Україні екологічній безпеці у світі? Тобто, які країни в першу чергу можуть постраждати потенційно, крім України? Звісно, будь-яка війна в будь-якому куточку світу загрожує всьому світу. Екології, довкіллю, всього світу. Чому так відбувається? Тому що війна, завдяки війні забруднюються ґрунти, забруднюються води, забруднюється повітря. Все це переноситься через кордони і може осісти будь-де. Тому, власне, які країни можуть постраждати разом з Україною? Це прикордонні країни, це Румунія, це Польща, це Словакія і так далі. Це країни, безумовно, Чорного моря, тобто та ж сама Туреччина. Це країни, які завдяки потраплянню отруйних речовин, можливо, навіть радіоактивних речовин, можуть підпасти під вплив такого воєнних дій. Звісно, це можуть бути і Білорусь, і Російська Федерація. Будь-хто зараз може бути вражений завдяки цій війні. Вона не щадить нікого зовсім. А які найбільші екологічні ризики на сьогоднішній день ви розглядаєте, пов'язані з воєнними діями? Звісно, найбільший екологічний ризик – це ризик радіаційного забруднення. Ризик радіаційного забруднення внаслідок безконтрольного витоку радіоактивних речовин з Чорнобильської атомної електростанції і з Запорізької. Безперечно, Запорізька це турбує всіх. Те, що може відбутися, я ще в березні місяці, коли тільки було захоплення, я вже давав інтерв'ю і казав про те, що російська влада не розуміє, що вона робить. Якщо буде неконтрольована реакція, ядерна реакція, це те, що більш за все ми побоїмося, навіть не прямого влучення в Запорізьку АЕС. Якщо буде неконтрольована ядерна реакція, яка призведе до вибуху, то радіоактивне облако з радіоактивними частинами може накрити як територію України, так і територію і Російської Федерації, наприклад, весь південь Російської Федерації, так і територію Білорусі, так і територію всієї Європи. І це, безперечно, це якраз те, що ви питали перед цим, це те, що вплине на велику частину світу. Звісно, є і інші ризики внаслідок війни. Це і забруднення повітря, значне забруднення повітря, внаслідок вибухів, внаслідок горіння автобаз АЗС. Це все може призвести до того, що в деяких регіонах повітря буде надмірно забруднено речовинами, хімічними речовинами, і навіть деякий час, можливо, в цій місцевості буде екологічна катастрофа. Те ж саме стосується і забруднення води, те ж саме стосується і ґрунтів, на яких не можна буде потім орати і висаджувати будь-які сільськогосподарські культури. Все це може відбуватися на будь-якій частині території України. А ось окупанти російські погрожували підірвати Каховську ГЕС. Це теж, мабуть, матиме екологічні наслідки, правильно? Звісно, це може мати екологічні наслідки, але це будуть екологічні наслідки здебільшого в частині або припинення водопостачання для деяких частин Миколаївської і Херсонської області, або це може бути наслідком великий розлив води і, відповідно, затоплення якоїсь частини цих областей. Більше ми побоїмося того, що буде забруднений саме ріки, можливо, Дніпр, можливо, інші ріки, завдяки потраплянню туди хімічних речовин. А хімічних речовин внаслідок воєнних дій?
Хімічні речовини можуть потрапляти в ріки внаслідок того, що може бути зруйнована інфраструктура, очисна інфраструктура, тобто система водовідведення, водопостачання. І таким чином всі ті стічні води, які знаходяться зараз в відстоянках, можуть попасти безпосередньо без відстоювання, без проведення дезодорації, вони можуть попасти безпосередньо в ріки. В ріки таким чином всі ті каналізаційні стоки, які в нас є, вони можуть потрапляти і в ріки, і в море. Окремо це, звісно, проблема з викидами з боку промислових підприємств, які також можуть попадати в ріки. І таким чином ті населені пункти, які знаходяться нижче з місця попадання, вони можуть бути, питна вода може бути або заражена, або неякісна. Те ж саме стосується і попадання в воду залишків вибухових речовин. Те ж саме стосується і того, що, на жаль, є велика кількість затоплених танків, іншої техніки ворожої. Все це, безумовно, сприятиме забрудненню води. Ну ось очільник Херсонської області повідомляв, що росіяни щось там вилили, якісь нафтопродукти у Дніпро, і що це є екоцид. Тобто, російські окупанти ще й напряму можуть завдавати шкоди, правильно, екологічній системі України? Чи вони можуть це навмисно робити? Безумовно, таке можливо. І ми бачимо, що в деяких випадках дійсно робляться дії, які, безумовно, спрямовані на екоцид. До речі, в Україні зараз є на протязі періоду повномасштабного вторгнення з 24 лютого вже відкрито 10 проваджень з питання екоциду, кримінальних проваджень. Вони всі знаходяться на обліку на контролі в Генеральній прокуратурі України. Звісно, це складне провадження. Це екоцид росіян, правильно? Да, що вони екоцид чинять? з боку росіян. З боку саме росіян. так, саме так. Це складні провадження, тому що питання екоциду не до кінця розкрите і вивчено ще в усьому світі. Ми, на жаль, у нас немає достатнього досвіду, так само, як і в інших країнах, можливо, на щастя, для розслідування такого злочину. Екоцид – це те, що має призвести до екологічної катастрофи, відповідно до нашого законодавства, до законодавства України. Тобто спочатку потрібно довести екологічний стан, який характеризується як екологічна катастрофа на деякій ділянці, і потім треба буде притягувати до відповідальності. Але наміри створити екоцид на певних територіях дійсно ми бачимо. Дійсно, це завдяки і підривам, диверсійним підривам, і завдяки прямим попаданням в АЗС, в нафтосховища. Все це призводить до того, що є неконтрольовані і витоки і нафти і в річки, і в ґрунти, і внаслідок вибухів в повітря. І все це дійсно можна характеризувати як екоцид. Так, екоцид, який росіяни чинять навмисно на Україні. Саме так. Угу. От дивіться, от такі ви озвучили серйозні ризики. Чи є в держави певний план на випадок таких екстрених ситуацій? Тобто як підрив, там, не знаю, дамби чи аварія, не дай Боже, на Запорізькій АЕС? Тобто чи є якийсь план дій, щоб врятувати ситуацію? Звісно, на випадок екстрених ситуацій або надзвичайних ситуацій завжди в нашій країні на будь-якому підприємстві існували плани. Плани для подолання цих ситуацій. Це та частина діяльності нашого комітету, яка називається сфера цивільного захисту, або діяльність ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Передбачення цих ситуацій, подолання наслідків цих ситуацій і потім відновлення об'єктів після цих ситуацій. Це те, що займаються інші служби. Але передбачити будь-яку подію за участю російських агресорів неможливо. Вони порушують будь-які норми, вони порушують будь-які правила і роблять речі,
які неможливо передбачити і наслідки яких можуть вплинути як на довкілля, так і на економіку всієї країни. Тому так, плани є, але ми мусимо готуватися до будь-якого розвитку подій. А от чи є оцінка цих екологічних збитків, що нанесли вже окупанти російські нашій екологічній системі природній? Тобто, чи є якісь попередні висновки, цифри? Давайте розкладемо це на дві частини. Перша частина, дійсно, зараз збираються дані про те, скільки випадків забруднення нашої країни, скільки випадків збитків, взагалі настання збитків або настання шкоди для нашого довкілля в країні. Цим займається здебільшого Державна екологічна інспекція. Вона веде реєстр так званий таких збитків. Потім ці дані передаються до Міндовкілля, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. Все це підсумовується і збираються документи, які потім будуть подаватися до міжнародних судів. Ця ситуація поки що здійснюється не до кінця системно. На жаль, в мене є зауваження як у голови комітету до цієї діяльності. Міндовкілля тільки доробило і зараз буде прийматися на уряді методики стосовно обчислення такої шкоди. Це дані, які збирає Держекоінспекція, не до кінця верифікуються, тобто підтверджуються доказами безпосередньо з місця події. Тому поки що є сумніви, наскільки ці документи, ці дані будуть придатні для того, щоб стягувати шкоду вже. Потім стягувати шкоду, а стягнення шкоди, безперечно, буде відбуватися в міжнародних судах. Який це буде міжнародний суд, про це ще поки що точаться дискусії на різних щабелях. Це на найвищих міжнародних щабелях. І в нашій країні також розробляється концепція, можливо, створення іншого окремого суду або трибуналу, в якому в тому рахунку будуть стягуватися і кошти за нанесення шкод довкілля. Але це ті випадки, які ми фіксуємо. Є багато випадків, які ми не можемо зафіксувати, тому що вони або відбуваються на окупованих територіях, або у нас поки що немає доступу до тих пошкоджень довкілля, до тих об'єктів, на яких ведуться бойові дії прямо зараз. Або це може бути виявлено вже після звільнення всієї території України. Наприклад, я впевнений в тому, що в Донецькій області, Луганській області, в Криму, в Херсонській, Харківській області, яка, на щастя, вже звільнена, було незаконне видобування корисних копалин. Місцевого значення, таких як пісок, загальнодержавного значення, яке має значення для економіки. Як це обрахувати, поки що ми не розуміємо до кінця. Які там збитки, вони точно будуть осягатися трильйонами гривень, можливо, і більше. Те ж саме стосується і лісу. Тобто у нас ще величезний шлях стосовно обчислення таких збитків. На даний момент те, чим можемо ми оперувати, це поки що нарахована шкода 1,3 трильйони гривень, але це порядка 850 випадків, які вже зафіксовані, які знаходяться в такому реєстрі, який веде Міндовкілля разом з Держекоінспекцією. Тільки збитки, які нараховані лісам України, це порядка 14 мільярдів гривень. Звісно, це все буде уточнюватися. Ну, це серйозні дуже збитки і цифри. А скажіть, ось який регіон України найбільше, на вашу думку, постраждав з точки зору екології у цій війні? Знову ж таки, якщо ми кажемо про вже відомі випадки, то, звісно, це ті регіони країни, які були окуповані. Чим більше окупація, чим далі вона продовжується, тим більше наноситься шкоди. Це, безумовно, Харківська область, моя рідна область, це, безумовно, Київська, Сумська, Чернігівська області.
знову ж таки, якщо ми кажемо про найбільше забруднення, потенційне забруднення, то це Донецька, Луганська область. І це забруднення, це і затоплені шахти, це можливе забруднення ґрунтів, забруднення вод. Ми ще не знаємо до кінця, що відбувалося там. Окремим питанням є ймовірне позбавлення України деяких об'єктів природоохоронного значення. Наприклад, це ймовірне знищення Асканії Нови, біосферного заповідника. Це величезна шкода Чорноморському біосферному заповіднику, які зараз, можливо, навіть вже не існують. А це шкода, яку навіть неможливо обчислити відповідно до будь-яких методик. Немає методик у світі, які дозволяють обчислити зменшення природно-заповідного фонду в такому обсязі. На жаль, незважаючи на те, що всі країни світу, всі цивілізовані країни світу намагаються збільшити природно-заповідний фонд, внаслідок воєнних дій, бойових дій на території України, він зменшується і значно зменшується. Оце те, що, мабуть, є однією з найбільших шкод для нашої країни. А ось Крим, вже теж він давно під окупацією, і взагалі росіяни, скажімо так, зробили з цього півострова фактично воєнну базу. Тобто це, мабуть, теж шкодить екології в певній мірі, правильно? Безумовно, це шкодить екології. Дійсно, і створення воєнних баз на території Криму, і так звана розбудова Криму, яку вони преподносять як розвиток Криму. Насправді, ті дані, які нам поступають, звісно, ці дані вони не підтверджені за відсутності наших представників нашої країни на території Криму, на жаль, на протязі всіх цих 8 років. Але ті дані, які надходять, вони свідчать про те, що знищуються величезні обсяги природно-заповідного фонду для так званої розвитку інфраструктури. Видобуваються корисні копалини, просто нещадно видобуваються. Чому я про це кажу? Тому що, на відміну від нашої країни, в якій існують європейські механізми стримування безконтрольного розпорядження природними ресурсами, наприклад, такий механізм, як оцінка впливу на довкілля або стратегічна екологічна оцінка, це європейські механізми, які були запроваджені в 2017 році. Так от, в Росії нема таких механізмів. І єдиний механізм, який у них існує, це телефонне право. Телефонні дзвінки, якими або дозволяється щось робити, або забороняється щось робити на рівні або області, якогось краю, або на рівні, на московському рівні. Тому що відбувається там і наскільки пошкоджена довкілля в Криму, ми навіть не можемо зараз собі уявити. Можемо просто припустити, що є величезні ділянки знищені на користь так званому розвитку Криму. Те ж саме відбувається, наприклад, з Керченським мостом. Керченський мост, який преподноситься як величезне досягнення для розвитку Криму, це підстава для того, щоб суттєво змінилася флора та фауна тих ділянок, які знаходяться навколо моста, щоб змінився склад іхтіофауни Азовського моря. Тому, відповідно, можемо казати про те, що і цьому була завдана шкода через будівництво Керченського моста. Ось навіть з екологічної точки зору цей міст не потрібен. Дуже вам дякую за це інтерв'ю. Будь ласка. До побачення. Дякую.